Доброго вечора. В ефірі каналу «Кіровоград». Новини день за днем. Мене звати Яна Семенюк. Сьогодні розкажемо про події вівторка. У Кропивницькому відзначили четверту річницю початку революційних подій на Майдані. Кулі замість документів. У Компанівському районі фермер, що приїхав на ділову зустріч, отримав кулі від невідомих. Новий рік з новою ялинкою. В обласному центрі готуються представити містянам нову зелену красуню та ялинкові іграшки 3D. Більше про це та інше у випуску. Народне віче провели у Кропивницькому. На площі Героїв Майдану з нагоди Дня Гідності та Свободи зібралося до 500 містян. Нагадаю, свято відзначається щороку 21 листопада на честь початку цього дня двох революцій – Помаранчевої та Гідності. Кропивничани поклали квіти до меморіальної дошки Герою Небесної Сотні Віктору Чміленку з Бобринця. Нагадаю, він загинув від кулі снайпера, намагаючись врятувати пораненого майданівця. Потім провели пам'ятний мітинг на центральній площі міста. Школярі, студенти, волонтери, представники громадських організацій та влади згадали події чотирирічної давнини і поклали квіти до народного пам'ятника з фотографіями та іменами Небесної Сотні. Подвиг патріотів шанували хвилиною мовчання. Період Революції Гідної став доленосним і переломним для України. Чи стала Україна більш вільною? Так, стала. Але ціна цієї свободи надто висока. І зараз те, що відбувається на Сході, це також боротьба за свободу і незалежність. Тому нам усім треба усвідомити, що ціна нашої свободи надвисока. Нам потрібно усвідомити і переосмислити, де ми робимо помилки, щоб в майбутньому ми їх не повторили. Ну, а тим часом проект реконструкції самої площі Героїв Майдану разом із пам'ятним знаком досі не погодили. Нагадаю, конкурс на кращу пропозицію пам'ятного знака або композиції на честь майданівців оголосили півроку тому. На розгляд конкурсної комісії надійшло 4 пропозиції. Автори пропонують встановити на площі 9-метровий циркуль або стелу злочинної влади, де герої Небесної Сотні – це білі голуби. І ще мають 2 варіанти України-матері. Жодна з пропозицій, на думку комісії, не відповідає ідеї проекту, оскільки пам'ятний знак має поєднуватися з архітектурою площі та може знаходитися не на місці попереднього пам'ятника. Члени комісії вирішили більш детально виписати умови конкурсу та збільшити призовий фонд, щоб якомога більше авторів змогли долучитися. До цього за перше місце пропонували 15 тисяч гривень, друге – 10 і третє – 5. Другий етап конкурсу ще не оголосили. У Компанівському районі розстріляли голову сільгоспідприємства. Подія сталася в селі Мар'ївка біля власного будинку фермера. Він працює ще й в мисливському колективі бригадиром. Рятувати чоловіка кинулась дружина. Його у важкому стані доправили в лікарню, де прооперували. Як почувається постраждалий зараз та чого бояться його рідні, розповість Віра Шестакова. Мамка вибігла, такий телефон держав в руці. Добрав сестру. Тут сестра позвонила мамці, бо вона теж чогось не чула. А мамка бігом побігла до дяді Гриші. Потім повезли. Син потерпілого Петра Красильникова розповідає про подробиці ранку, коли в автомобіль його батька стрілець розрядив майже усю обойму пістолета. Каже, за хвилину до пострілів фермер отримав дзвінок від товариша. Той повідомив, що до Петра має під'їхати його знайомий з документами, що надають дозвіл на полювання. В очікуванні чоловіка потерпіли і отримав кулі. Отак автомобіль стояв, отак вперед. Батько виїхав і поступив дзвінок, що типа під'їжджає та особа, яка хоче отримати картку. Автомобіль цей зривається з місця, під'їжджає, батько відкрив вікно, і тут відкривається вікно і пістолет. Були постріли, виставили всі набої, які були в пістолеті. Постраждалий встиг набрати номер доньки і попросив про порятунок. Рятувати чоловіка вибігла дружина та почала кликати на допомогу сусідів. Позвонила дочка, що він успів її швидко нажати і сказати, що доця, мене стріляли, швидко визивай скору і міліцію. Я вискочила на двір, вже нікого не було, машина розрешетилася, пулі одні, він лежать в шокі, жовтий був. Я почала сусідів звати, кричати, гукати. Сусідка забігає, кричить не своїм голосом. Петра стріляли, ой, що робить, бігом
Я ще не дітей був, підскакав сюди, кажу: «Петруха, що таке? Мене стріляли, руку не можу підняти і серце коле». Ну, я зорієнтувався так, що треба швидко в больницю. Закривавленого чоловіка дружина та сусіди повезли в обласну лікарню в Кропивницький. Доставили його у важкому стані. Зараз чоловік знаходиться в реанімації. З огнестрельним раненням прооперували. Зараз він в сознанні, розмовляє. Состояние стабільне, але ще тяжке. Знаходиться в реанімації, тому що насичення крові кислородом ще недостатньо к нормі. Замах на вбивство фермера родина пов'язує із його професійною діяльністю. Працює чоловік головою правління сільськогосподарського підприємства. Саме з цієї посади, за словами рідних постраждалого, і хочуть фермера усунути. Тепер жінка боїться за своє життя, дітей та онуків. Ми боїмося, ми не можемо, нас діти, в нас внуки, нас все. Серед біла утром, це ж білий день. Приїхати, розстріляти і уїхати. Звісно, для нас це страх. З місця події розстріляний автомобіль забрали правоохоронці. Начальник сектору комунікації Національної поліції в області Віталіна Бевзенко повідомила, що вся необхідна інформація для розкриття даного злочину у них є. Подія, яка відбулася в Компаніївському районі, кваліфіковано як замах на вбивство. В рамках кримінального провадження проведено низку слідчо-розшукових заходів і вживаються всі необхідні заходи для того, аби якнайшвидше розкрити даний злочин і встановити осіб, які причетні до його скоєння. Зараз палата, де лежить поранений фермер, під цілодобовою охороною. Та родина Красильникових все одно, що хвилини поруч із батьком. Кажуть, не впевнені в тому, що зловмисники на цьому зупиняться. Віра Шестакова, Анатолій Басистий. День за днем. Єдиний в області навчально-практичний центр з підготовки сантехніки відкрили в Кропивницькому. Навчатись у ньому можуть всі, хто хоче освоїти дану професію або ж підвищити кваліфікацію. Центр діє на базі професійно-технічного училища номер 8. Там побувала наша знімальна група. Майстер виробничого навчання Павло Гребінь випробовує нове обладнання навчально-практичного центру. На цьому станку він готує металеві заготовки для учнів. Раніше їх пиляли вручну. На це йшло близько 5 хвилин. Зараз потрібно кілька секунд. Раніше старі верстаки там стояли, тобто, ну, все старе обладнання було. Такого не було, як зараз, новітні технології. Звісно, набагато проще працювати зараз стало, ніж раніше. Раніше ми напільниками більше працювали, вручну в нас були пилки, тобто вручну, ну, як раніше, 10 років працювали. А зараз набагато проще. Ставив по розміру, пиляв ровненько і далі можна продовжувати, що ти хочеш робити. Раніше тут була одна майстерня – і слюсарна, і монтажна. Зараз приміщення розділили на 2 окремі лабораторії. В цій учні відпрацьовують слюсарні вправи, працюють із новими інструментами. Виділила держава 628 тисяч на закупку обладнання інструменту. Закуплений індивідуальний інструмент на кожного учня. Ну, бачите, набори, хлопці працюють, такі набори для монтажних робіт, кожному чемоданчик з ключами, все, що потрібно для цих робіт. Ну і також нові станки, там стоять 2 станка. Придбали нові верстати, зокрема заточувальний, токарний, металорізальний. Загалом інвестували майже 1 мільйон гривень. Ще в одному кабінеті учні практикують роботи з монтажу. Це в нас іде монтажна лабораторія, і ми будемо з моїми учнями паяти труби, тобто будь-яких конструкцій. Тут пайка труб у нас іде. У центрі працюють 3 майстрів виробничого навчання та 1 викладач. Професію монтажних санітарно-технічних систем і устаткувань наразі опановують 55 учнів. Мені подобається ця професія, тому що по домі потрібно цей будівництво, потрібно труби якісь заварити. Чекають тут і на охочих підвищити свою кваліфікацію. Різні терміни навчання від 3 днів до 3 місяців. Ми на сьогоднішній день вже заключили договори з такими ведучими підприємствами міста Кіровограда, ну тільки Кіровограда, як і Котлосервісмонтаж, і Арталікс, і Червона Зірка, договори на підготовку іменно робочих по цій спеціальності. Початок навчального року в центрі не регламентований. Заняття розпочнуться тоді, як набереться група. Марія Староста, Олександр Тунцов, День за днем.
трирічна дитина постраждала у супермаркеті в Кропивницькому. Дівчинка вдарилася об підлогу головою і втратила свідомість. Її впустив майже з двометрової висоти чоловік. Він відтягнув дитину від молочної продукції. Як постраждала дівчинка та хто її рятував, розкаже Віра Шестакова. На цьому відео з камер спостереження можна побачити, як чоловік намагається відтягнути дівчинку від полиці з йогуртами. Він хотів перекинути її через плече, але не втримав. Дитина падає на підлогу, вдаряючись головою. Чоловік одразу вирішив піти з магазину, але очевидці його не пустили і почали рятувати малечу. Наталя – одна з них. Я побачила, що у неї зачепило зуби і почав западати язик. У мене не було подручных никаких средств, я пальцами доставала этот язык у нее изо рта. Девочка пришла в себя, слава богу. Потом, получается, забежала в магазин мама. Ребенка ми віддали їй в руки, і вони вбіжали з магазину. Поки відвідувачі приводили дівчинку до тями, працівники магазину викликали поліцію та швидку. Оскільки дитини та матері вже не було в магазині, правоохоронці почали шукати місце проживання родини. До квартири потрапили не одразу. Через деякий час все-таки вмовили ми його, відкрив він самостійно. Це виявився батько, батько цієї дитини. Запитали, хто є ще в квартирі, він сказав, що тільки він і двоє його дітей. Приблизно однакового року, там було дві дівчинки, десь трирічного року. Значить, оглянувши квартиру з його дозволу, з дозволу власника, в кімнаті, в окремій кімнаті, де було потушене світло, знайшли ще одну особу, яка саме вона перебувала на тому відео. Та, що впустила цю дитину додолу. Поспілкувалися з ним, він підтвердив, що саме він її впустив. На запитання, чому не була надана вчасна медична допомога, пояснити нічого не зміг. Поліція, оглянувши квартиру та дитину, вирішила викликати швидку допомогу. Дитина на той час, за словами матері, почувала себе добре, але медики запропонували забрати дитину в лікарню. Коли оглянули, почали оглядати місце як такового травмування, то видимих ознак травми не було. Але враховуючи те, що дитину все-таки уронили з висоти, впустили, і дитина був удар об тверду поверхню, то медичними нашими працівниками було запропоновано госпіталізацію дитини, ну, також з метою її дообстеження. На що мати дитини не погодилася. Не втримав дівчинку 33-річний чоловік, у якого орендували кімнату батьки дітей. Це, ну, подіймав на руки, і вона впала вся. Що потім з дитиною? Це обережність. Ну, прийшла мати, ми привели до тями і прийшли сюди. Поліція за даним фактом проводить розслідування. Спільно зі службою ми виїжджали на місце, робили акт обстеження житлово-побутових умов. Але батьків з дітьми на той момент не було, і зараз ми встановлюємо місце знаходження батьків разом з дітьми. І далі будемо вирішувати питання щодо дітей та батьків. За неналежний догляд дітей батькам загрожує мінімум попередження, і максимум у них можуть забрати дітей. Віра Шестакова, Володимир Волок, Сергій Баранюк, Катерина Савінова. День за днем. Кіно мандрує містами України. В Кропивницький приїхав 14-й міжнародний фестиваль документального кіно про права людини «Докудейз.UA». На Кіровоградщині він проходить в 9-те. Цьогорічний має назву «4 градуси» та присвячений проблемі зміни клімату і захисту довкілля. Організатори пропонуватимуть учасникам подивитися на цю проблему не лише через кіно, а й через обговорення, дискусії та різні заходи. Кінопокази фільмів українського та закордонного виробництва триватимуть щодня і є безкоштовними. Протягом 8 днів в Кропивницькому покажуть 14 документальних кінострічок. Відкриє фестиваль щоденник молодого режисера з Олександри Чупріної, яка приїхала з Києва підтримати свою роботу. Мені дуже приємно, що документальне кіно українське так роз'їжджає зараз по Україні. Я, як тільки можу, заохочую своєю присутністю тут глядачів приходити і дивитися українське кіно, тому що якщо ви хочете його підтримати, найважливіше, що ви можете зробити, це просто фізично прийти. Щодня о 17-й годині у відділі мистецтв бібліотеки Чижевського відбуваються покази, відкриті покази короткометражних і повнометражних фільмів на абсолютно
різну тематику, але кожен фільм ми намагалися якось пов'язати із нашим містом, із життям у нашому місті, і якось цікаво побудувати дискусію потім після перегляду і організувати якісь зустрічі із творцями фільмів. Нова ялинка, 3D-фігури та Святий Миколай на ходулях замість Діда Мороза. Так, розпочнуть святкувати новорічні свята кропивничани. Цьогоріч міськрада закупила нову штучну хвою для ялинки, прикраси та освітлення. Витратили 600 тисяч гривень. Стара штучна ялинка прослужила 10 років. Від неї залишилась лише металева конструкція. Вона пройшла експертизу, її пофарбували та виправили всі технічні недоліки. Тому металеву частину використають стару. Про це журналістам розповіли під час прес-конференції в міськраді. Показали чиновники і зразок нової хвої. Кажуть, вона пишніша за стару. Висота нової ялинки не зміниться і буде майже 14 метрів, як і в попередні роки. Прослужить вона 10 років. Ялинку прикрасять новими гірляндами та кулями. Також встановлять нові 3D-фігури. Це два великих сніговики. Відкриття відбудеться 19 грудня на головній площі міста. Там гостей зустрічатиме Святий Миколай на ходулях. На ті кошти, які провели закупку ілюмінації, це вже не та ілюмінація, яку ви побачили, ну, раніше бачили. Це будуть нові елементи, такі як метеорити, вони називаються, це такі падаючі сосульки. Крім цього, ще були закуплені буси, так називаємо, гірлянди в виді бус і шари. Тобто це теж буде розміщено определеним малюнком на ялинці. Готуємо, як я вже говорила, концертну програму, буде стояти сценічна конструкція. І цього року ми вирішили все-таки, що до нас на новорічну ялинку завітає Святий Миколай і його помічник Ангел. І це буде дещо незвичні персонажі. Це буде Київський театр на ходулях. Тому просимо діточок підготувати новорічні віршики і розповідати їх нашим новорічним персонажам, і будуть отримувати за це солодощі. Наразі це всі новини. Якщо маєте що повідомити, надсилайте листи на електронну адресу dzdnews@ukr.net. Я тим часом з вами не прощаюсь. За декілька хвилин ми продовжимо розмову у програмі «Тема дня». Сьогодні говоримо з Юлією Яровою, координатором міжнародного мандруючого фестивалю «Docudays.ua». Залишайтесь з нами.